брати в священстві, дорогі сестри, представники влади, дорогі брати і сестри. Ми приходимо сюди, в це місце, до ікони Пресвятої Діви Марії, цілительки хворих. І своєю молитвою хочемо огорнути тих хворих, які не могли сюди прийти з поводу своєї хвороби, чи то духовної, ті, які віддалилися від Бога, чи то фізичної. І віддати всіх нас тут присутніх, просити про зцілення. Христос розсилає своїх учнів, пам'ятаємо, це Він вчинив як воскреслий, послав своїх учнів до всіх народів, чинити їх учнями і хрестити. Але ще перед своїм воскресінням, коли учні перебували в його якби школі, тоді Він якби так посилав їх теж на практику, давав їм таке завдання. Євангеліє від Матеї пише, дав їм владу над нечистими духами, щоб їх виганяли і лікували всяку хворобу і усяку неміч. І це завдання дав для своїх учнів на всі часи. Ось і тут ми разом молимося, разом відправляємо цю службу Божу, щоб звільнити людей від духів злих і дарувати їм зцілення, дарувати здоров'я. Це цікаво, так, це поєднання. Подивіться на цій іконі. Пресвята Діва Марія стоїть на конаючому драконі, який є уособленням нечистого духа. І цей храм є ж теж храмом святого Михайла Архангела, якому присвячений цей наш рік в церкві на Україні. Ікона Пресвятої Діви Марії, яку ми вшановуємо в її чудотворній копії, тут в цьому храмі, оригінал якої є в Лукавцю, в санктуарії Пресвятої Діви Марії, походить з початку 17 століття. І з моменту її перенесення до храму вона прославилася чудесами. На зображенні бачимо Пресвяту Діву, лагідну, зосереджену, її руки складені до молитви. Під стопами переможений дракон, Матір Божа, яка зцілення є хворим. Яка така ця ікона теж виражає це завдання виганяти нечистих духів і лікувати всяку хворобу. Завдання це отримала церква, і це завдання завжди було продовженням місії самого Христа. Того, що Він робив на землі. Це, що Він робив, Він доручив своїм учням. Лікувати всяку хворобу. Я думаю, що якби ми так, якби свої діагнози тут написали, то був би такий товстий зошит, правда? Навіть ми тут присутні, в кожного там якісь свої болячки є. Ну, може, молодих це ж там не чіпає. Наприклад, коли священники збираються молодші, то вони розмовляють про різні проблеми, душпастерські, не знаю, господарчі. А після 50-ти завжди є тема діагнозів. Кому що болить? Хто на що? Колись, пам'ятаю, один молодий священник, це було в 70-ті роки, да, він тільки його висвітили, це був один з перших священників, він там, не було його ровесників, він, коли зустрічався священник, ми всі були з того покоління ще луцьких священників в часі війни, приїхали в радянську Україну, там служили. І він, коли згадував, дуже дивувався, вони такі речі розказували, як це може бути, да? Що там люди на таке щось хворіють, чи там їх щось там болить. Він молодий, там 20-30 років, правда, він там ще нічого не відчував. Кожна людина, особливо з віком, вона відчуває соматичним. Тобто воно лікує якби не саму причину, тільки якби її наслідки. І це не тільки в якихось таких невиліковних хворобах, так є буває, але навіть от в простій цій простуді, які ми називаємо, да, вірусна інфекція, коли лікар
дає лікування, то не дає на саму причину, бо віруса ще зараз таких препаратів якби популярних не знайшли, шукають їх, ні? А тільки на те, що, чим проявляється це просто. Якщо це нежить, ну, то там від цього призначають ліки, чи там від температури, якщо вона зависока, чи від кашлю, якщо там кашель є. Правда, сама хвороба, якби не можна її доторкнутися. І це саме в невліковних хворобах, правда, такі лікар може злагодити ці страждання, а саму цю причину не може вилікувати. Так от Христос, як найбільший професіонал, найбільший лікар, він насамперед прийшов, щоб вилікувати причину. Саму цю, тому що самі хвороби, смерті, страждання – це лише наслідки розриву з Богом, наслідки гріха, відвернення від життя. Бо Бог є життям. Тому Христос насамперед лікує цю головну причину, лікує наш гріх, закликає нас до навернення, до поєднання з Богом. Святий Павло в другому посланні до Коринтян каже: «Ми вас благаємо замість Христа, примиріться з Богом». Апостоли продовжують місію Христа і лікують людей. І хоч не всі одужують фізично, так само, як, наприклад, в цьому храмі багато ласк люди отримали. Ну, напевно, не всі. Там, здається, біля 400, більше навіть, їх записаних. Але не всі одужали фізично. Але всі мають можливість тепер без виключення одужати духовно. Одужати духовно. Голова Папської ради душпастерства хворих, архієпископ Лозано, написав так: «Здоров'я – це прагнення до гармонії фізичної, психічної, суспільної і духовної». Тут описана найбільш повна картина людини, в якій все пов'язано. Не можна тут нічого розділяти в людині. Якщо хворий дух – це відображається на тілі, це знали дуже добре вчителі духовності, коли казали, що коли хочеш молитися, треба, щоб ти був мав відпочинок. Да? Коли людина є струджена, якщо вона є втомлена, тоді ця молитва теж на це буде, якби молитва є духовною справою, але це впливає, да? Стан тіла. І навпаки, я пам'ятаю, як один такий старший чоловік десь там прийшов, він дуже добре виглядів, свої 80 років, і його питали: «Як це ви так, який це рецепт, да, що ви так добре зберелися?» Він каже, що не треба красти, будеш спокійно спати, мати добре здоров'я. Це все впливає, правда, коли людина робить якісь гріхи, а гріхи – це не є якесь таке благо, таке шкода для нас, правда. Будь-який гріх, який людина робить, він потім впливає теж на наші фізичні здоров'я. Благодать Святого Духа, яка допомагає нам іти до спасіння, зміцнює віру, довіру до Бога, дає силу у боротьбі проти спокус лукавого, проти знеохочення і страху перед смертю. Це таїнство хворих теж дає тілесне зцілення, якщо на це є Божа воля, і це послужить спасінню. Папа Бенедикт XVI писав: «Хвороба, хворі вчать нас істоти бути людиною. Істота бути людиною – це не розум, ні красота, ні тим більше багатство чи задоволення. Це здібність любити і слухати волю Отця». Прибуваємо з тим кощелі в тій святині, собі помічаємо, вже. Напевно, наше духовне життя нашого народу є дуже подобне до тієї святині. То духовне життя, яке в тим місті було руйноване вже 40 лет, там, де я ще родилим, далі на схід 70 лет. І так власне душа народу нашого вигляда яко дуже зруйнована, дуже зранена. Якби. Але чинщово юж одновлена, так як і той кощов, правда, пікне. Багато відомі те фрески, якісь алтажі нові, склепіння вже умоцньоне, відбудоване. І власне так, молимося, власне, щоб теж в часі тієї війни
Пан Бог нас охоронив і дозволив нам далі будувати це життя. І вічі теж хотіла повідомити, що то одновіння, так як і тієї святині, було б неможливе без допомоги наших братів і сестер з інших країв, з Польщі, дуже з Польщі, тому що допомагаєте нам не тільки матеріально, але й персонально. Księża, ваші синові приїжджають тут як księża служити. Ксьонс Казимир є прикладом найкращим тут, в цій святині, правда. Ваші córки, як сестри законні, теж служать нам, святі особи. Также дуже їстаємо вдячні, бо без цієї допомоги, напевно, то є неможливо відбудовувати. Так як і Польща не була відбудована силами тільки польського народу. Отрималися теж допомогу від інших, які там, може, більше демократії якісь мали, чи якісь більше засобів. І так само допомагаєте зараз для нас. Дуже за це їстаємо вдячні. І дай Боже, щоб та святиня, як і святиня та духова нашого народу була відбудована. Просимо сьогодні Матір Божу про зцілення, щоб ми були так само здорові, як і вона, щоб були завжди вірні Богові і його слухали. Амінь.